прямий ефір. Це програма «Важливо про». Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0850 13 66. Дзвінки безкоштовні. Ярослав Заблоцький – практикуючий лікар-стоматолог зі стажем, доктор медичних наук і професор Львівського медичного університету. З 2010 року – президент Асоціації імплантологів України та почесний президент Асоціації приватних стоматологів. Ініціатор і керівник проєкту «Якість життя для наших батьків». Пане Ярославе, дуже рада вітати вас у нашій студії. Вітаю. Країна живе третій місяць у карантині, проте він вже адаптований, так? Він вже послабили його. То мені просто цікаво, за яких умов взагалі треба працювати і ви працюєте у лікарні? Зараз ті умови і є такими, що вони називаються тимчасовими. Тобто вони є такими, які фактично повинні би були бути під час карантину. Адже карантин ще не завершений. Так. Умови послаблені, але карантин іще триває. Тому, якщо говорити про стоматологів, то умови є такими, що, як і усі, це соціальна дистанція. Тобто сьогодні в стоматологічній клініці не можуть очікувати і сидіти, стояти пацієнти. Тобто кожного пацієнта, який приходить, запрошують в окремий кабінет і аж тоді запрошують іншого пацієнта. Ніхто не має права очікувати. Тобто люди очікують сьогодні не в стоматологічній приймальні, а в машині, на вулиці. Бачите, погода сьогодні не найкраща для того, щоб чекати на вулиці. Але саме такі є розпорядження. Якщо батьки приводять маленьких дітей, то до 14 років мають право з дитиною бути тільки один хтось із батьків, або мама, або тато. Уже двоє теж не мають такого права. Тобто ми телефонуємо тепер напередодні пацієнтам, робимо невеликі опитування, чи не були вони в контакті із людьми, яких вони знають, що вони захворіли на COVID-19, чи немає в них температури, чи немає у них нежиті. Ось, одним словом, це все відбувається у такий спосіб, що напередодні всі візити планові, одним словом. Тобто треба планувати наперед і повідомляти людей, що на сьогодні найважче повідомляти людей, що вони не можуть очікувати в клініці, що варто, щоб вони не запізнювалися. Дисципліни немає у наших людей, мені цікаво просто. Ну, а як вам видається? Вам видається, що в мене таке враження, що в нас, якщо відійти трошечки від цієї теми, як повинно бути в стоматологічній клініці, а подивитися навкруги, то можна побачити, що одні люди в нас якісь такі, ну, що їм все одно. А інші їм навпаки все надто складно. Тобто одні надто переживають, а другі надто цьому. Пане Ярославе, хочу вас запитати таке, може, незручне запитання. Ви як лікар, вас дратують люди, які ходять без масок? Ви знаєте, мене час від часу дратують ті, що з масками, і ті, що без масок. Тому що насправді, якщо керуватися принципами саме лікарськими, то з масками мають ходити люди, які хворі. Люди, які мають нежень, люди, які пчихають, от ці люди мають мати маски. А насправді всі не мали би ходити з масками. Але в зв'язку із тим, що ми ж ті, що хворі, вони якраз ходять і без масок, то для того, щоб було якесь загальне правило, то для того всі люди мали би ходити з масками. Тому насправді я на вулиці ходжу з маскою. Коли я в себе в кабінеті, я ходжу без маски. До речі, якщо повернутися до вашої клініки, ваша клініка під час такого жорстокого карантину була зачинена. Закчинена, так. А чому тоді взагалі? Це на ваш вибір? Чи це мусили всі зачинитися клініки? Це було розпорядження у Києві міського голови, у Львові львівського голови. Ось це було розпорядження Міністерства охорони здоров'я, просто вони між собою змінювалися. В одному випадку це були побажання, в іншому випадку це були розпорядження. Тобто так чи інакше стоматологія була закритою. А якщо це якісь хірургічні, стоматологічні? Усі були закриті, і перших два тижні ми навіть відмовляли нашим пацієнтам у невідкладній допомозі. Тобто ми рекомендували їм попити ліки, перетерпіти цих два тижні, тому що, в принципі, це був такий достатньо жорсткий карантин, мав би бути. А потім через два тижні виявилося, що цих два тижні не два тижні, а місяць, коли продовжили до кінця квітня. І от тоді ми вже почали поступово виходити на роботу, тобто ми мали право приймати невідкладних пацієнтів. Але якщо два тижні це можна було потерпіти, то не ми, пацієнти люди не витримували. Тому що уявіть собі, що навіть якщо в людини
брекети, і там гострий край постійно травбує губу, чи, наприклад, випала пломба, здавалося б, банальні речі, ну хіба не можна потерпіти, але гострий край зуба, він дратує, він ранить ясна, язик, і тому ми до таких людей виходили і надавали їм невідкладну допомогу. Але це була невідкладна допомога. Я знаю, адже я дитину водила до стоматолога під час карантину, то ця клініка взагалі не закривалася. От мені цікаво, от коли я прийшла навіть, так, ми ж приходимо так, там, у рукавичках захищені, маска, а як у стоматолога можна лікувати зуби у масці? О, бачите, ви зачепили зараз дуже таку, на мою дуже, на мою думку, важливу тему, тому що фактично, якщо навіть, уявіть собі, що ми знаходимося... Там же дистанції взагалі немає. Уявіть собі, що ми в сімейного лікаря. То навіть сімейний лікар, розмовляючи з хворим, все одно цей хворий у масці. І лікар у масці, звичайно, наприклад. А як у стоматолога лікувати зуби у масці? Ну, я зайшла, мені кажуть, знімайте. Я кажу, так, а де взагалі карантин? Вам не треба було знімати Ні. маску, а вашій дитині треба знімати. А як може стоматолог полікувати зуби, не знімаючи маску? Тому ми підійшли з вами до досить цікавої теми. Тому що виявилося, що сьогодні професія стоматолога чи не найнебезпечніша з усіх. І медичних, і немедичних в тому числі. Тому що саме із причини, яку ви тільки що оголосили. Тому що потрібно знімати маску. І ми зараз будемо говорити, напевно, про те, що найбільше мало би хвилювати людей, які уроки зробили стоматологи. Угу. Чи мають зробити. Так. І які уроки мали би зробити для себе люди. Адже тим паче, що йдеться мова вже про другу хвилю карантину, то що... Про що ви маєте? Друга хвиля ще не факт. Тобто, у нас зараз більше невідомого, ніж відомого. Швидше за все, як кажуть експерти, цей дощ надовго. І, можливо, це швидко не закінчиться, тому що невідомо, чи цей вірус сезонний, чи цей вірус буде з нами ціле літо, чи повернеться він у вересні. Тобто, більше невідомих речей, ніж відомих. Але що точно уже відомо, що цей вірус живе у слині. У слині. І коли, наприклад, ви ж тільки що говорили про те, що попросили зняти маску, то коли лікар працює з вашими зубами чи з зубами когось іншого, то слина змішується з водою, адже будь-які стоматологічні процедури – це використання стоматологічних наконечників, можливо, ви чули слово турбінних наконечників, та, які для того, щоб охолоджувати зуб, щоб він не перегрівся, вони дають багато води. І коли слина змішується із цією водою, творюється аерозоль. І от така хмара аерозолю, яку ми просто не бачимо, тому що вона прозорого кольору. І ця хмара осідає на всі поверхні, на столи, на комп'ютери, на телефони. І, очевидно, летить на лікаря. І небезпека лікарю заразитися сьогодні коронавірусом стала дуже великою. І тому лікарі, можливо, ви це бачили, можливо, ви бачили, напевно, як виглядають в стаціонарах лікарі, які працюють з COVID-19. Так ось лікарі і стоматологи виглядають точно так же. Вони вбираються в спеціальні комбінезони, вони мають комбінезони з шапками, вони мають такі спереді щітки, вони мають маски там FFP2, FFP3, тобто такі навіть не маски, а вони вважаються респіраторами, як такими. Тобто лікар захищає себе. Але що дав, на мою думку, коронавірус сьогодні для всіх людей? Що є ризики заразитися. І ті ризики заразитися сьогодні є будь-де. І стоматолог якраз не виняток. Тому, якщо вірус живе на поверхнях, а є вже дослідження, що на поверхнях пластику, металу, вірус живе 72 години, якщо ви нічим це не обробите. Тому сьогодні пацієнти, які вибирають лікаря-стоматолога, мусять розуміти, що є певні критерії, за якими вони можуть оцінити, наскільки безпечно і небезпечно нічим не заразитися. Тому що мова зовсім не йде про компетенцію лікаря, про його вміння, навики і якість його відповідно роботи. Тому на столах у стоматолога нічого не повинно стояти. Все повинно знаходитися в меблях. Добре було би, щоб ці меблі були герметичними, щоб там також через щілинки не потрапляв цей аерозоль. Добре було би, щоб там, якщо навіть стоїть комп'ютер або клавіатура, то вона би мала бути накрита спеціальною такою, як ви знаєте, харчовою плівкою. Так. І після кожного пацієнта вона мала змінюватися. Аж сьогодні стало зрозуміло, що стоматологічні установки теж від цього дуже узалежнені. Тому що тільки дорогі стоматологічні, ну, бармашини, як ви їх називаєте, чи по-іншому, так? Вони мають систему промивання всіх своїх трубопроводів. Тобто вони миються від слини попереднього пацієнта. І це дуже багато кроків. Тобто стоматологічна бармашина, це стоматологічний наконечник, ото яким точать зуби, він повинен бути стерильним. І все це робить те, що стоматологічні послуги, на мою думку, стануть дорожчими. Тому що, подивіться, звичайно,
стільки кроків. Дивіться, одягнути лікаря, одягнути асистента на один візит, це сьогодні, ну, я так думаю, що не менше 600 гривень. А тепер уявіть собі, що якщо послуга коштує 700 гривень, а вам треба в цю послугу вкласти ще одяг для лікаря і для асистента. І це все робить цю послугу фактично дуже-дуже дорогою. Навіть я сьогодні чув, що є певні обурення пацієнтів, тому що лікарі виписують такі рахунки, які, ну, кожен їх по-різному називає, але там COVID-19. І дехто із людей думає, що це виключно захист лікаря. Це є захист лікаря для того, щоб потім цей лікар не заразив наступного пацієнта. Звичайно, от ці люди, котрі скаржаться, вони не думають, що лікарі сьогодні просто, вони, ну, їм не позаздриш. П'ята частина в Україні хворих саме COVID. 4,5 тисячі хворих медиків. Чому так? Ми що, не готові були? Ми ж знали про цей коронавірус ще з січня місяця, що він до нас дійде. Чому так держава дбає про наших медиків? Ну, бачите, хіба держава... Ну, я думаю, що це не єдиний приклад, як держава відноситься до медиків, як держава відноситься до нас з вами, як держава відноситься просто до своїх громадян. Можливо, цитувати потрібно Зеленського, тому що бідна держава. Забезпечити чи не можна було? Бідна держава. Бідна держава. У нас контраргумент постійно, ми бідні. Так, я ж кажу, я цитую Зеленського, що ми бідні, але мені здається, що ми, можливо, недалекі. В першу чергу, ми недалекі, тому що ми могли набагато більше це передбачити. І от сьогодні, наприклад, ви кажете, як забезпечити людей. А як забезпечити? От я їду, дивлюся, ресторани закриті, я читаю про те, що один аеропорт не працює, другий аеропорт не працює. До речі, тільки що мені дзвонив по телефону мій приятель із Німеччини, із Берліна. В Берліні страйк водіїв автобусів. Водії автобус, тобто водії виїхали на своїх туристичних автобусах в центр Берліна, зупинилися в центрі всі і написали на автобусах такі плакати: «Ми вмираємо. Ми вмираємо». Тому навіть там, уявіть собі, це в Берліні, що навіть там ситуація. Як в Сполучених Штатах, наприклад, коли стався такий коронавірус, власники компаній, клінік, не клінік, заводів, ресторанів, фабрик, які вимушені були зупинитися, вони фактично людей звільняли в той же ж день. Але вони людей звільняли, але обов'язки по утриманню цих людей брала на себе держава. Тому там держава дозволяє звільняти працівників під час таких епідемій, і держава платила усім 80% їхньої заробітної плати. І ця заробітна плата зменшувалася кожний місяць на 10%. А у нас лише обіцяють 300% надбавок лікарям. Де вони? Я не заздрю сьогодні рестораторам, я не заздрю сьогодні людям, які проводять конференції, тобто туристичним агенціям, тому що це є заробітні плати, це є оренда. Це навіть якщо ви не платите оренду, то ви платите комунальні послуги. Адже, зможемо достойно вийти з цієї кризи? Ну, якось ми з цієї кризи вийдемо, це ж не перша криза у нас, слухайте, цих криз, це був і свинячий грип, це Майдан, революція, тобто це у нас дуже багато всього цього було. А взагалі є всі відповіді на всі запитання стосовно ковіду? Я думаю, що немає ні у мене, немає ні у кого, але мені б хотілося, що мені так здається, що це... Ну, можливо, це і не найгірша криза, яку ми переживали, тому що 1998 рік, коли долар коштував 2 гривні, а став коштувати 4, на мою думку, була ще гіршою кризою, тому що тоді люди цього зовсім не чекали. Проте люди були здорові. Але зараз криза, напевно, така, яка дасть можливість, мені так хотілося б, щоб люди отримали якісь уроки. Але те, що ми з вами обговорювали кілька хвилин тому, що одним байдуже, а інші переймаються занадто, тобто вони не те, що не вітають, те, що не вітаються, це цілком добре. Але вони нікуди не ходять і далі, вони фактично не йдуть на роботу, їхні сім'ї голодають. Тому дуже, дуже багато, на жаль, уроків, які комусь принесуть лише горе. Тому мені здається, що якщо все-таки говорити про стоматологію, то сьогодні треба віддати честь і шану українським лікарям і стоматологам, тому що працювати в цьому захисному одязі дуже складно, дуже важко, це дійсно стає все дорожче. І я би хотів, щоб наші глядачі з розумінням поставилися до тих додаткових витрат, якщо вони такими будуть. І з тим, що якщо ми з вами, як клієнти, як пацієнти, хотіли би, щоб лікар нас захищав від можливих інфекцій, адже передається не тільки коронавірус, можна заразитися вірусом гепатиту,
гепатиту С, це теж вірус, можна заразитися СНІДу, тобто все це інфекції, яких достатньо багато. Але якщо ми хочемо, щоб лікар надавав нам належний рівень безпеки, то це повинно коштувати дорожче. Пане Ярославе, дуже дякую, що ви завітали нас. Ми стежимо за подіями і ми запрошуємо вас ще в гості, щоб дивитися, як буде відбуватися подія у стомат-поліклініках. Дякую дуже, що ви знайшли час. Я вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе. Дуже дякую. Нагадую, що гостем нашого ефіру був професор, лікар-стоматолог, це Ярослав Заблоцький. Я хочу подякувати магазину «Хелена» за наданий одяг для ведучої. Продовж години з нашими гостями ми говорили про проблеми у правоохоронній системі. Коли в Україні закінчать децентралізацію та коронавірус? Чому саме медики опинилися в нашій країні під загрозою? Я, Марина Шевлюга, прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та своїх рідних.